Велика політика, велика гра. Азербайджанський ніж Ердогана у спину Путіна. Азербайджан і Вірменія почали активні воєнні дії, в хід пішла важка артилерія, є загиблі. Зараз про це детальніше. Я нагадую, що ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщень. Ердоган просто суперпрофесіонал у вставлянні ножів в спину. Причому він може вставляти їх одночасно у різні спини різним людям. Так заявив провідний економіст України Сергій Фурса. Не прийшло й тижня, як Ердоган підтримав Путіна у його зерновому шантажі. Заявивши, що зернову угоду можна переглянути і вона не працює так, як передбачалося. Може тому, що Путін цим шантажем хоче добитися збільшення російського експорту, наприклад, добрив, а Ердоган думає, що і тут він може бути посередником і заробити. Нічого особистого, тільки бізнес. І неважливо для Ердогана, що зернова угода дуже важлива для України і української економіки. Хоча ні, якраз важлива, бо тоді шантаж буде ефективніший. А потім сталася блискавична операція Збройних сил України у Харківській області. І посипалось російська армія. І це побачив Ердоган. І вирішив, що це найкращий час для свого удару. У результаті Азербайджан почав атаку на Вірменію, розуміючи, що саме в цей час Росія не може дозволити собі втрутитися. Що саме в цей час, неважливо, є Вірменія членом ОДКБ чи не є, нема можливості у росіян прийти на поміч. Росія не може собі дозволити ще одну військову ганьбу. Вона і одну не дуже може собі дозволити. А тут перспектива двох одночасно. Російська армія така могутня, що її могутність зараз помітна усім навколо. Для цього не потрібно навіть сідати на найбільше колесо у Європі. Ця могутність видно з-під Херсону, із Анкари, із Баку. Із Єревану видно. І зараз Ердоган одним ударом виставляє на посміховисько не тільки Путіна і російських генералів, але й ОДКБ. Конкурента свого впливу у Середній Азії. Що заважає йому будувати тюркський мир? ОДКБ, який виявився точно не аналогом НАТО. Цікаво, чи буде на найближчій зустрічі з лідером Китаю Путін благати Сі Цзяньпіня витягувати у нього ззаду ніж Ердогана? Звісно, в цій ситуації не позаздриш Пашиняну. Вірменська армія не може на рівних протистояти силам Азербайджану, за якими стоїть спільний друг Ердоган. Вірмени критично залежать від Росії, і тому тиждень тому Пашинян як цуцик бігав за Путіним у Владивостоці, склавши компанію лідеру хунти з М'янми, демонструючи на економічному форумі, що ніякої ізоляції Росії немає. Не допомогло. Так що, якщо знов побачите, що Путін якось криво сидить за столом, то можемо тепер з впевненістю сказати, сидіти рівно йому заважає ніж Ердогана. Ось такий критичний аналіз від Сергія Форги. Вірменія звинуватила Азербайджан у масованій атаці. Азербайджанська сторона назвала це відповіддю на диверсійні дії. Я нагадую, що Вірменія допомагає Російській Федерації, постачає їй зброю, а тому це ворог України також. Після опівночі у вівторок 13 вересня підрозділи Збройних сил Азербайджану розпочали інтенсивний обстріл вірменських позицій з артилерії та великокаліберних гармат. Як повідомляє агентство Арменпрес із посиланням на прес-службу Міноборони Вірменії, обстріл ведеться в напрямку населених пунктів Горіс, Сотк та Джермук. Зазначається, що азербайджанська армія також використовує БПЛА. У Міноборони Азербайджану стверджують, що диверсійні групи Збройних сил Вірменії у темний час доби замінували ділянки між позиціями підрозділів азербайджанської армії та дорогами постачання у різних напрямках. У результаті вжитих нашими частинами термінових заходів щодо негайного запобігання цим актом відбувся бій, йдеться повідомлення азербайджанського відомства. У Міноборони Азербайджану також зазначило, що є втрати з обох сторін. Оборонне відомство Азербайджану повідомило, що деякі позиції, укриття та опорні пункти азербайджанської армії були обстріляні підрозділами Збройних сил Вірменії. У місцевих телеграм-каналах повідомляють про застосування азербайджанською армією ракетних систем залпового вогню, публікуючи одне з відео. У вірменських ЗМІ повідомляють, що після початку бойових дій між Азербайджаном і Вірменією 102-га російська військова база в Юрмі
Кримі піднята по тривозі. Нагадаю, що конфлікт між Азербайджаном і Вірменією навколо Нагірного Карабаху вкотре загострився на початку серпня цього року. Конфлікт між Азербайджаном і Вірменією триває ще з 1990-х років. Попередній серйозний епізод вдалося загасити восени 2020 року, коли по Карабаху вели російських миротворців. Новий виток конфлікту трапився в березні 2022 року, вже після російського вторгнення до України. Але надії українців, що РФ загрузне в новій війні і послабить тиск, не справдилися. 17 липня цього року президент Азербайджану звинуватив Росію та Вірменію у порушенні угоди щодо Нагірного Карабаху. За його словами, Міноборони Росії не виконало свої обіцянки забезпечити виведення вірменських військових із Нагірного Карабаху до червня 2022 року. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Слава Україні! Вперед до перемоги!